А ми зустрічаємо пару борців греко-римського стилю. Ельмар Нуралієв. Як же Ельмар налаштований на перемогу. Ельмар Нуралієв буде боротися за звання чемпіона. Ельмар Нуралієв. Призер світу серед молоді, призер Європи серед борців до 23 років. І його суперник. Призер світу серед юніорів, віце-чемпіон світу U23. Дмитро Васецький, який представляє Дніпропетровську область. Ми зараз подивимося цей фінал цих чоловіків. Ельмар Нуралієв справді на цьому, на цих змаганнях продемонстрував красиву боротьбу, переміг, здобув перемогу над Ігорем Бичковим у чвертьфіналі. Це був непросте протистояння, тому що і Ігор Бичков тренується. О, зараз зрив, так? Зрив фіксує керівник килиму. Початок жорсткий. Нуралієв налаштований рішуче, як бачимо. Отже, Ігор Бичков, борець з Вінниччини, поступився Ельмару Нуралієву в чвертьфіналі і в півфіналі Ельмар здолав Василя Бабіна з Житомира. Всі серйозно зараз дивляться, хвилюються. Ельмар Нуралієв. Його тренером є заслужений тренер України Микола Сергійович Ларінов. Сьогодні йому секундує Артур Дзігасов, який дуже переживає, любить Ельмара як сина. І це відчувається, і він завжди підтримує Ельмара. Знаю, що дуже багато спеціалістів, фахівців люблять Ельмара. Ну, по-перше, за його талант. Він дуже обдарований спортсмен. І ми пам'ятаємо його кадетом, пам'ятаємо, як він проходив юніорський рівень. Ось він виростає в красивого вже чоловіка, який справді нарешті проходить до фіналу дорослого Кубку України. І це справді йому не завжди таланило подужати сильних конкурентів. От зараз, що буде зараз, ми побачимо. Дмитро Васецький також хлопець з досвідом, тренується під керівництвом Сергія Сухіненка. Микола Георгійович Ставрінов, Сергій Сухіненко, я не бачу його, можливо, він не приїхав до Львова. Микола Георгійович Ставрінов йому секундує, заслужений працівник фізичної культури і спорту, заслужений тренер України, людина, яка патріарх греко-римської боротьби Дніпропетровської області. Дмитро Васецький – це також хлопець з характером, дуже приємна людина і дуже вихована, вічлива. Добра, про нього я можу сказати тільки хороше. Тому, знаєте, борці взагалі класні хлопці. І тут не буде... Ми любимо кожного борця, хто сьогодні, чи вільного, чи греко-римського стилю, хто сьогодні виходитиме на ці килими у Львові. Не було, здається, свистка. Трохи зреагував передчасно. Таке трапляється, тому що борці налаштовані на перемогу. Бере захват Дмитро Васецький. Рухається Ельмар Нуралієв зараз. Не дозволяє він, ви бачите, що називається, налаштуватись на атаку Дмитру Васецькому. Яке важливе значення має захист в партері. Розуміє Дмитро Васецький, що потрібно. Встає заднім! Кидок! Два бали здобуває. Слухайте, неймовірну атаку проводить Васецький. Вистояв, не дозволив провести накат Васецькому Ельмар Нуралієв, але заднім все-таки витягнув Васецький і провів кидок неповноцінний, але заробив два бали. І рахунок стає 0-3 на користь борця, який представляє Дніпропетровську область. Хороший темп взяв Дмитро Васецький і провів красиву атаку. За 50 секунд до закінчення залишається. До закінчення першого періоду рахунок 0-3.
Треба знайти захват. Шукає захват. 30 секунд до закінчення. Ельмар Нуралієв шукає захват. Потрібно зараз знайти положення для проведення атаки. Але Дмитро Васецький, зверніть увагу, не відступає. Тримає центр, контролює дії Ельмара Нуралієва. Тому тут поки що, я так розумію, що боротьба буде продовжуватися в другому періоді. Поки Ельмар не поспішає. Але, безумовно, треба буде мобілізуватися. Рахунок 0-3 після першого періоду. Справді, потрібно боротися до кінця, потрібно робити все можливе. Не можна зараз передчасно зупинятися, опускати руки. І про це, я так впевнений, говорить зараз Ельмару Нуралієву і Артур Дзігасов. Дуже важливо зараз попрацювати на максимумі. І Микола Георгій Ставрінов допомагає Дмитру Васецькому також перевести подих і зробити атаку, щоб все-таки утримати, а краще збільшити перевагу. Це дуже важливо. Це дуже важливо і, можливо, навіть зараз, ну, ми побачимо. Безумовно, Нуралієву потрібен зараз взяти ініціативу, переломити хід поєдинку потрібно Ельмару Нуралієву. Він це буде намагатися зробити. Інша річ, що Васецький, хлопці так вже вивчили один одного під час спільних зборів в Олімпійському центрі. Вони багато разів спарингувалися, вони знають добре один одного. І тому тут, звісно, все може і складніше в якійсь мірі, коли ти розумієш, що твій суперник достеменно тебе вивчив, знає всі твої сильні сторони. Але зараз треба попрацювати. Це є боротьба. Перебороти відображення тебе, свою, можна сказати, копію, треба подужати, перемогти і стати яскравим оригіналом. Тому тут непроста історія. Ну, але старається Васецький. І поки що рахунок, як бачимо, 1-3. Арбітр просить Ельмара зачекати, партер, напевно, обирає Ельмар. Зараз ми будемо бачити. Там, здається, щось незначна подряпина на обличчі Васецького. Василь Михайлов на Килимя перемагає у Владислава Пруса з рахунком 5-1. Прус іде вперед, Прус атакує, Прус не зупиняється. Категорія до 86 кілограмів. Дуже цікавий фінал. Заключна хвилина цього протистояння. Ну, взагалі, Василь Михайлов – це унікальний борець. Я дивлюся, як він працює. Інколи я не можу зрозуміти, що відбувається. Якесь своє бачення, якась своя в нього взагалі тактика. Як він навчився входити в ногу, як зараз? Ви подивіться, ну просто як ніж в масло. Раз – і вже він тут. А був момент, коли він казав, я не вмію цього робити. Я не вмію, я хочу навчитися цьому. Уже забрав ноги, вже опиняється ззаду. Блискавична атака, блискавична швидкість. Захищається Владислав Прус. Перепрошую, я повертаюся на Килимбе. Готовий продовжувати боротьбу. Васецький знаходить захват Ельмару Нуралієв. Потрібна атака Ельмару Нуралієву. Потрібно взяти захват і провести атаку. Що він буде робити? Легко проходить накат. Два бали. Нуралієв рівняє рахунок. Потрібен ще накат. Ще потрібен накат. Ще накат з краю. Вибити тазом. Два бали. І рахунок стає 5-3 на користь Ельмара Нуралієва. Ельмар Нуралієв за рахунок відмінної роботи в партері виходить вперед. Рахунок стає 5-3. Вилітає челлендж з кута Дмитра Васецького. Я не зовсім розумію, що в цій ситуації можна оскаржити. Хвилюється Микола Георгій Ставрінов. Я розумію, що він хвилюється. Мабуть, не треба. Не треба челлендж. Просить забрати челлендж, тому що це буде ще один бал, програний бал, однозначно програний, тому що Нуралієв все робив в рамках правил. І просто, можливо, Микола Георгійович погарячкував і просто так на емоціях викинув челлендж, тому що він переживає за Дмитра Васецького. Взагалі, Миколи Георгійовича Ставрінову, патріарху, справді людині, яка розміняла 9-10, хочеться подякувати. Взагалі, подякувати всім нашим ветеранам, згадати і тренера з вільної боротьби Івана Васильовича Кулішова, який також тут секундує. Взагалі, приїжджав сьогодні, я не знаю, чи є присутній в залі Ігор Адамович Барна, який теж, вже незважаючи на поважний вік, також приїхав подивитися за поєдинками найкращих борців України. Ну, одним словом, приємно. І є, до речі, в залі
Євген Олександрович Чортков, патріарх греко-римської боротьби Запорізької області. Він також приїхав у Субботі. Віктор Іванович Міхієнко, який нещодавно святкував свій ювілей 80 років. І Валерій Володимир Смірнов, і Михайло Григорович Лайфер. Тобто запорізька команда приїхала взагалі в повному складі. Ну, приємно. Я це до того, що у нас є люди, ветерани, борці, тренери, які живуть боротьбою і які вже справді мають вік, але залишаються молодими, бадьорими, не зважаючи на все. І справді, яких ми щиро любимо, поважаємо, шануємо і бажаємо їх довгих років життя. Поки що, як бачимо, 5-3 рахунок. Звісно, друзі, ще раз, коли дивишся за такою красивою, яскравою боротьбою наших борців, забуваєш про те, що діється довкола. У Львові весна, сонце. Фронті. І те, що борці сьогодні виходять, змагаються попри все. І от ви знаєте, щось, якось ця війна впливає на стан борців. Вони починають боротися з такою силою. Вони теж бажають перемагати. Перемагати, йти вперед і в Україні, і на чемпіонатах Європи та світу. І це говорить про те, що українці мають стрижень, мають дух і мають характер. Розумієте, ми нація переможців, і ми будемо перемагати. І ми переможемо, тому що з нами правда, з нами Бог. Ми на рідній землі, і ми покараємо окупантів. І Україна воскресне, як казав великий син чеченського народу Джохар Дудаєв. Це правда. Друзі, 5-3 і зійде українське сонце. Нуралів Васецький, 5-3. Менше 2 хвилин залишається до закінчення цього напруженого фіналу. Нуралів вийшов вперед. Васецький не бажає віддавати перемогу. Він хоче зараз зробити атаку. Ельмар Нуралів відмінно зараз рухається. Правильна стійка. Микола Іларіонов, я уявляю, як хвилюється Микола Іларіонов, який всю душу вложив у цього талановитого юнака, якого я пам'ятаю ще, напевно, 12-річним хлопчиком, маленьким, красивим, симпатичним і дуже-дуже гарним. Подивіться, 2 бали ще зрив, був підворот, яким буде рішення зараз керівника. 2 бали зараз дає Васецькому керівник Килиму. Намагається встати заднім, тягне Васецький. Він зрівняв рахунок і тепер намагається провести атаку в партері. Стояти Ельмаре. Хвилина залишається до закінчення. Як все стрімко міняється. Хвилина 10 залишається до закінчення фіналу. 5-5. Васецький рівняє рахунок, але цей білий прямокутник в синьому куті говорить про те, що виходить вперед борець Дніпропетровщини. Лікар зараз спробує допомогти, там нічого складного немає. Потрібно викластися на повну. Хвилина часу залишається до закінчення цього фіналу, поєдинку за звання чемпіона. Дякуємо вболівальникам, дякуємо глядачам, дякуємо, друзі, вам за підтримку. Будь ласка, дивіться, пишіть коментарі, робіть репости. Трансляцію повинні бачити не тільки спеціалісти, не тільки борці, які знають про боротьбу, а взагалі ми маємо культивувати цей вид спорту, тому що він виховує гідних, зрілих, сильних і відповідальних людей. Тому бачимо, що рахунок поки що 5-5. Складно передбачити, чим може закінчитися цей поєдинок. Як прикро, Ельмар перемагав, але все ж таки Дмитру Васецькому вдалося переломити хід сутички. Ми з нетерпінням чекаємо розвитку подій. От саме зараз настає момент, коли треба зібрати волю в кулак, забути про те, що було до цього, і проявити справжній дух, бійцівський дух. Була невеличка, була перерва, можливість перевести подих. І Ельмар Нуралів в'яже руку. Вперед, Ельмаре, вперед. Постаратися поборотися. Не віддає. Закрився зараз Васецький. Він розуміє, він готовий до такого протистояння. Заходить в крест Ельмар Нуралів. Шукає можливість зараз провести кидок зі стійки. Обережно, уважно. Пішов вперед. Не дозволяє провести атаку Нураліїву зараз Дмитро Васецький. Зупиняє він атаку Ельмара. Ельмар розірвав захват. І без оцінки арбітр повертає борців до центру. Атака не пішла. Розірвав Ельмар захват. Потрібно все починати з нуля. 40 секунд. 5-5. Рівний поєдинок за звання чемпіона. Знову щось там вилітає вата з носа Васецького. Ну, розумієте, залишається 40 секунд. Не хочеться на це зважати.
Ну, але це боротьба. Ми ще раз, друзі, дякуємо організаторам за свято боротьби. Ми дякуємо новообраному президенту Юрію Копитко. Ми дякуємо Едуарду Прощику, віце-президенту Асоціації спортивної боротьби України, всім меценатам і бізнесменам, підприємцям, які допомагали організувати ці змагання у Львові. Дякуємо борцям. Дякуємо, по-перше, вітаємо дівчат, які показали надзвичайно красиву боротьбу в перший день змагань. Ну і впродовж цих двох днів нас своєю боротьбою захоплюють борці греко-римського і вільного стилів. 30 секунд, 5-5, потрібна дія, потрібна атака. Не бажає зараз відступати, вже пальці. Зауваження, не потрібно брати за пальці, підказує арбітр. Треба боротися без заборонених прийомів, друзі. Заключні секунди цього фіналу, поєдинку за звання чемпіона Кубку України з греко-римської боротьби. Ільмар Нуралів проти Дмитра Васецького. Сильні, досвідчені, обидва гідні хлопці, але хтось із них, на превеликий жаль, мусить поступитися за такого рівного рахунку 5-5. Достойно проборовся на цих змаганнях Ельмар Нуралів, але перемогу в цьому поєдинку здобуває Дмитро Васецький і стає чемпіоном Кубку України у вазі до 77 кілограмів. Безумовно, був шанс, і Ельмар перемагав, провів відмінну роботу в партері, але в стійці, на жаль, перевагу утримати не зумів. Зараз буде перегляд, все-таки челлендж викинув Ельмар Нуралів, він не погоджується з рішенням, хоча Дмитро Васецький відпрацював чесно, і він переміг в цьому фіналі, переміг чесно, зробив дію і став чемпіоном. Як мені здається, я не думаю, що буде щось скасовано. Чекаємо на рішення суддів. Ну, Ельмар апелює до того, що рвав за трико, смикав за трико його Дмитро Васецький. Мабуть, це було не навмисно, як мені здається. Я не думаю, що була у Дмитра Васецького ціль щось зробити. Ну, зараз технічний делегат змагань, суддя Олімпійської категорії Роман Павлов має озвучити вердикт і оголосити переможця. Дмитро Васецький стає чемпіоном Кубку України у вазі до 77 кілограмів. Дякуємо борцям за боротьбу, дякуємо Ельмару Нуралієву, дякуємо Дмитру Васецькому. Ну, звісно, засмученим виглядає Ельмар Нуралієв, але треба з вдячністю приймати цей результат. І це також, і це відрізняє борців, які з повагою ставляться до один.